У Броварах відкрили та освятили пункт незламності «Добрий самарянин». Він запрацював за ініціативи патріаршої фундації «Мудра справа» за підтримки апостольського екзархату в Німеччині та країнах Скандинавії. Діє пункт незламності при парафії трьох святителів Української греко-католицької церкви. Знаємо, що це не є католицький пункт незламності, це є наш броварський. Тому щиро всіх запрошуємо, хто буде потребувати і з чим ми зможемо допоможемо. Благослови, Боже, нашу рідну Україну і дай нам швидку перемогу. Міська влада пообіцяла допомагати в обслуговуванні пункту незламності «Добрий самарянин» у Броварах. Сьогодні цього потребує наше населення. Це можливість, де можна зібратися, зігрітися, зарядити свої гаджети, мати доступ до інтернету. І важливо, що це робить церква, допомагає нашому населенню. Українська греко-католицька церква, дуже багато речей, які зараз потребують і наші збройні сили, і звичайне населення. Незламності в Броварах вже дев'ятий в межах проєкту «Добрий самарянин» патріаршої фундації «Мудра справа». Загалом їх має бути 12. Такі вже працюють в Одесі, Кривому Розі, Дніпрі, Харкові, Запоріжжі, Києві та в інших великих містах. На черзі – другий етап проєкту. Зараз бачимо, вже багато зголошується наших парафій, храмів, і прохань маємо від Луганської області, Херсонської області про те, що вони дуже потребують такі пункти незламності у співпраці з церквою. Тому запустили ще один проект, ще на 12 пунктів таких розмістити. Очевидно, що основна місія – це душпастирське служіння. Але сьогодні в тій повітряна тривога, горе, біда, люди зустрілися смертю, несправедливістю, але в такому пункті можуть покормитися, зігрітися, скористати, підзарядити мобільні пристрої свої, мати постійний зв'язок через Starlink з своїми рідними, близькими. Тому це ще один спосіб додатковий, коли церква може служити.